У Хмельницькому триває голосування за громадські проєкти, подані жителями міста у рамках бюджету участі. Найохочіше цього року хмельничани підтримують проєкти з облаштування спортивних майданчиків. На другому місці – проєкти, що стосуються охорони здоров'я, каже Оксана Новодон, начальниця управління економіки Хмельницької міської ради. В цьому році було подано 67 проєктів на участь у конкурсі, однак попередній відбір пройшли лише 29 проєктів, які були допущені до голосування. 2017 року здійснюється реалізація проєкту, це буде четвертий рік реалізації проєкту, і ми хочемо відмітити таку позитивну тенденцію збільшення фінансування даного проєкту. Якщо в 2017 році було виділено 1 мільйон гривень на реалізацію проєктів бюджету участі, то у наступному році це вже 3 мільйони гривень. Анатолій Савчук, голова товариства «Молоді з інвалідністю», цього року подав на конкурс два власних проєкти. За його словами, один проєкт – облаштування універсального ігрового поля, інший – встановлення тренажерів. Обидва проєкти реалізовуватимуться на території 8-ї школи, яка з 2003 року впроваджує інклюзивне навчання. Наразі кожен з проєктів підтримало понад 500 хмельничан, каже Анатолій Савчук. Універсальне ігрове поле має включати в себе що? Площадку для стрітболу, тобто понижений баскетбольний щиток, розміщена ділянка для гри в питанг. Це універсальне ігрове поле зможуть використовувати як здорові діти, так і дітки з інвалідністю. Другий проєкт передбачає встановлення по периметру цієї території встановлення тренажерів. Спортивно-культурний центр «Плоскирів», що в мікрорайоні Гречани обласного центру, минулого року реалізував за кошти бюджету участі два проєкти, розповідає заступник директора закладу Роман Гурніцький. За його словами, на реалізацію кожного з них з міської казни надали по 100 тисяч гривень. За ці кошти в мікрорайоні Гречани з'явилися два парклети, які сьогодні служать як територія для спілкування та відпочинку, та майданчик для гри в боче на стадіоні «Локомотив». Якщо людина зацікавлена, то завжди знайде можливість для того, щоб викласти це все на папері. Тому, знову ж таки, ці дві ініціативи – це Головотіка Василя і моя ініціатива. Ми це бачили в інших містах, бачили, як це функціонує, і захотіли на території і запропонували як фізичні особи такі зміни. Знову ж таки, відбувалося голосування, і в рамках голосування ці проекти здобули перемогу, тому і безпосередньо організація, на території якої ми пропонували це зробити, змогла реалізувати ці проекти. Наступного року спортивно-культурний центр «Плоскирів» сподівається також реалізувати ще один проєкт, каже Роман Гурніцький. Зокрема, хмельничанка Наталія Буднецька запропонувала на конкурс проєкт «Підсвіти будинок, розкажи історію». За словами Романа Гурніцького, він передбачає очищення фасаду та підсвітку історичної пам'ятки гречан – Дому Людового, який зараз знаходиться на балансі Плоскирова. Неля Шпулак, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.